щодо напрацювання нової редакції стратегії з деокупації та реінтеграції Криму, яка зараз ситуація? Власне, коли напрацьовувала ця стратегія, це було напередодні запуску Кримської платформи. І, напевно, головним надбанням реалізації цієї стратегії є і є запуск цього механізму під назвою Кримська платформа. Це міжнародний координаційний механізм, це неформалізований майданчик. Задача в ті дні, коли ми це запускали, була проста – повернути тему Криму на міжнародний порядок денний. Мені здається, ми впоралися з цим однозначно. Тепер задача інша, оскільки Російська Федерація продовжила свій акт агресії, і я тут скажу, що головним уроком для нас є якраз кримський урок, бо ми тоді, в 2014 році, ми як країна і світ, як спільнота, ми не були спроможні зупинити це зло, і воно розрослось. І всі наші дипломатичні перемовини, Мінськ і спроби, особливо європейських лідерів, знайти таку мову, яку почув Путін, або такого лідера, якого почув Путін, просто Путін сприйняв як слабкість і фактично здійснив наступний крок своєї агресії до 4 лютого. Тому цей кримський урок, про який сьогодні ми говоримо на Чорноморській безпековій конференції, дуже важливим. Що ще необхідно зазначити? Кримська платформа має декілька вимірів – парламентський, урядовий, лідерський, експертний. І сьогодні Чорноморська безпекова конференція, яку ми задумували як постійний регулярний майданчик для того, щоб конкретно, специфічно фокусуватись на викликах безпеки в Чорноморському і басейні Чорного моря, і Азовського моря, яке фактично було перетворено в внутрішнє озеро Російської Федерації, щоб цей майданчик був практичним. Ми всі розуміємо, що на сьогодні чіткого бачення і стратегії ані країн ЄС, ані країн НАТО, ані таких гравців, як Велика Британія, Японія, США, такої візії немає. Є спроби формувати цю візію, і цей майданчик якраз для того, щоб підштовхнути і швидше оформити таку візію і імплементувати її вже у конкретні кроки. Які конкретні кроки? Їх, насправді, таких, знаєте, дуже багато. Експерти вчора напрацювали певний документ, який ми зараз візьмемо в роботу. В рамках цього майданчику триватиме консультації, наприклад, пропозиція зробити спільний патруль, да, постійна присутність країн НАТО в Чорному морі для того, щоб балансувати домінанту Російської Федерації сьогодні. Це розмінування, оскільки Україна сьогодні найбільш забруднена з точки зору мін країна і на землі, і на суші, і на воді, і розмінування може бути однозначно, має бути головним гуманітарним, скажімо, кроком і зусиллям світової спільноти. І багато інших аналітичних і практичних кроків, які я зараз не буду озвучувати, але які ми почали проговорювати. Задачі достатньо амбітні. Під час війни вони можуть бути обмежені з точки зору, ну, скажімо, задачі, які ми можемо реалізувати, обмежені. Але однозначно Україна має бути морською державою. Україна має сама брати на себе роль в майбутньому, особливо після перемоги, особливо маючи найголовніше – це військову експертизу. І виходити не тільки в те, що ми маємо, скажімо, просуватися порядок денний на міжнародній арені дипломатично, але й в те, що ми маємо збільшити свої потужності в морі, як морська держава, відповідно, будувати флот. Але це вже питання наступних кроків. І я переконана, що Чорноморська безпекова конференція має стати таким майданчиком, де всі ці задачі будуть викристалізовуватись. Чи помітили ви якусь готовність з боку країн Чорноморських країн, ну і НАТО загалом, долучитися, збільшити свою присутність у регіоні, як в військово-морському плані, так ми помічаємо, що є інтерес, він підвищений. Навіть рівень учасників і кількість країн, які присутні, це більше 50 країн. Це серйозна ознака, що є підвищений інтерес. Наш головний меседж – це те, що відсутність уваги і бачення до 2014 року, зокрема в Чорному морі, і призвела до цієї агресії. І ми маємо визнати наші помилки. І, власне, перша панель, в якій ми дискутували про вивчені уроки, воно здебільшого було про те, що ми маємо визнати наші помилки, що ми були не в стані зупиняти російську агресію, а обрали собі мову appeasement, да, мову примирення агресора. Але ж танго з агресором танцювати небезпечно. І, власне, ми це побачили 24 лютого. Тому, коли ми кажемо про готовність країн, я скажу, що в нас вже є перший крок – це високий інтерес. Але оскільки ми живемо в світі, що ти формуєш реальність своєю енергією, своєю спроможністю, і Україна сьогодні є чемпіоном з формування такої реальності,
Це те, що було неможливо собі уявити рік тому назад, коли починалася агресія. Тоді не було очевидно, що ми витримаємо. І мало хто вірив насправді в те, що ми зможемо втриматись, коли мова йде про другу найбільшу армію в світі. Сьогодні вже мало хто сумнівається, що Україна переможе. І єдиний шлях – це фактично тепер оцю думку, да, чи оцей, скажімо, дух перетворити в конкретну дію. Перемога України, відбудова і розбудова України, це позиції і більша суб'єктність на міжнародній арені, це вичавлення рашки з усіх міжнародних платформ, подальша ізоляція, це каяття російського суспільства, це компенсаційний механізм росіян і багато-багато того, що Україна зіткнеться вже у післявоєнний час. На валях конференції відбуваються також різні двосторонні зустрічі, навіть тристоронні – Україна, Румунія, Молдова. Чи обговорюєте під час цих зустрічей питання деокупації Криму, відновлення контролю Україною над півостровом, і в тому числі військовим шляхом? Як до цього ставляться партнери? Перше, це дійсно важливий формат, такий трикутник, який ми реалізовуємо з Румунією і Молдовою. Перша зустріч в рамках такого трикутника була ініційована і проведена міністром Дмитром Кулебою в Одесі минулого року. Це був дуже успішний формат. Цього року ми обрали головним якби акцентом і предметом уваги тему безпеки, що є логічним проведенням в рамках Чорноморської безпекової конференції. І дійсно ця зустріч відбудеться буквально протягом наступної години між міністрами оборони і міністрами закордонних справ України, Молдови і Румунії. На порядку денному, в принципі, все. І співпраця в сфері оборони, і співпраця політична і дипломатична, і питання ЄС і НАТО, євроінтеграційна і трансатлантична інтеграція. І Румунія дуже підтримує аспірацію Молдови і України приєднатись до ЄС. Це і питання енергетичної співпраці, співпраці інфраструктури. І наступна зустріч, яку ми хочемо провести в рамках цього трикутнику, планується із залученням міністрів енергетики і міністрів інфраструктури. Тобто нам видається, що це такі, не знаєте, регіональні альянси, да? Чи регіональні союзи, чи регіональна співпраця, вона є дуже-дуже ефективною тоді, коли мультилатеральна система демонструє свою неспроможність давати раду викликам, які виникають. Ми бачимо систему ООН, ми бачимо інші міжнародні організації, є успішні кроки, є не дуже. Тому от скажу одне, ми живемо в часи, коли неможливе – можливе. І для того, щоб це неможливе стало можливим, ми всі як суспільство робимо неймовірні кроки. І наші військові, і наші дипломати, і урядовці, і наші волонтери, і наші медики, і наші викладачі, і наші діти, і наші жінки. Тобто мені здається, що ми є серйозною великою нацією, якою захоплюється весь світ сьогодні. Дякую. Уточніть тільки щодо цього питання деокупації Криму, тому що військовим шляхом і реакції партнерів. Мені здається, що головна перемога наша в питанні Криму і багато в чому передумовою такої перемоги, як Кримська платформа, заключається в тому, що світ визнав, що Крим є інтегральною і невід'ємною частиною України. Крим, як ми кажемо, був, є і буде Україною. І меседжі, сигнали, які виголошують всі країни, що долю Криму і повернення Криму, і шлях повернення Криму має визначати сама Україна. І нас в цьому підтримують. Тому мені здається, що на сьогодні у нас обидва шляхи, і військовий, і дипломатичний, вони є актуальними. Наприклад, Хорватія, коли була війна Мілошевича, та, і ця сербська країна 20 років тому назад, навіть більше, 90 років, коли була війна, дві третини своєї території повернула військовим шляхом, одну третину дипломатичним. Тобто, теоретично, оскільки хоча на сьогодні достатньо рано казати, да, про той формат точно або модальність, який буде реалізовано, але мені здається, що ми, маючи військовий шлях, маючи війну і фактично розуміючи, що Російська Федерація розуміє тільки мову сили, і Збройні Сили України демонструють серйозні успіхи, тому що Російська Федерація не може досягти своїх цілей, це правда, і це те, що ми своїм партнерам теж кажемо, що Російська Федерація, вона провалила свої плани на початку війни, вона провалює їх сьогодні, вона не може захопити ще більше, ніж хоче, мало того, що ми деокупували майже половину того, що вони окупували, і це надбання Збройних Сил України. І вже, якби, завершуючи відповідь на ваше запитання, Крим, і про це каже президент Зеленський, все лідерство, все керівництво України, невід'ємна частина України, і всі міністри сьогодні у промові сказав, що якщо ви чуєте голоси, що десь там
можна Крим повертати після, але давайте спочатку одне, потім інше, що це є перше неправдою, і Україна відхиляє і категорично не погоджується з такими, скажімо, думками. Да? І друге, що повернення Криму визначатиме сама Україна, і вочевидь, маючи війну, цей шлях буде реалізовано, скажімо, двома треками, і військовим, і дипломатичним. І ще маленьке уточнення щодо цього трикутника Україна, Молдова, Румунія. Чи яким ви бачите подальший розвиток цього формату? Чи це буде якась можлива інституціалізація цієї співпраці? І які перші практичні кроки цієї тристоронньої співпраці очікуєте? Мені здається, що на сьогодні про інституціалізацію казати достатньо рано. Цей формат, він не формалізований, але ми бачимо його ефективність, тому що насправді в світі дуже важливим є довіра. І довіра формується через комунікацію, через контакти, через зустрічі, через те, що щиро кожна країна висловлює своє бачення і позицію. І мені здається, що ця довіра до України, вона є. Ви знаєте, от я повернулася з Індії, де я мала дводенний, дуже активний, дуже інтенсивний візит. Це окрема тема для інтерв'ю, але одна з зустрічей, яка для мене була дуже принципова, це зустріч з послами, країнами, членами країн ЄС. І щиро я мала відчуття, що я серед рідних, що я в сім'ї. І мені здається, що головним надбанням цього року, коли ми доводимо всьому світові, що ми хоч і менші, але сильні, да, це те, що нас визнали частиною європейської сім'ї, нас визнали частиною безпекового середовища. І Україна може не просто хотіти стати частиною ЄС і НАТО, а може ще й зробити серйозний внесок в безпеку країн НАТО, в спроможність економічну, торгівельну, енергетичну, інформаційну, цифрову країн ЄС. Тому ці формати регіональних альянсів будуть продовжені. Деякі з них, наприклад, як Люблінський трикутник або Кримська платформа, вони вже більш, скажімо, видимі, але гуртування навколо наших задач буде продовжено. В якому іншому форматі, ну про це ви дізнаєтесь пізніше трошки.